Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні середа, 14 травня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Міська влада стала ближчою до громади. 46 квартирних крадіжок з початку року залишаються нерозкритими на Буковині. Мережа «Опора» та комітет виборців презентували нові просвітницькі можливості для громадян. Чернівецький репортер продовжує відслідковувати вирішення питання проблемного довгобуду за адресою проспект Незалежності 116А. Нагадаємо, замість трьох під'їздів, які мали здати в експлуатацію ще у 2012 році, нині зведений тільки один під'їзд. І той – без вікон, без дверей та без даху. На попередньому круглому столі 6 травня забудовники, жителі та міська влада підписали протокол про передачу документів та повноважень на забудову іншій фірмі. Тоді ж домовилися зустрітися на самому об'єкті і підписати про це вже угоду. Угода підписана для здійснення тих ваших мрій і наших бажань, щоб в подальшому таких випадків у нас не було. Ми надіємося, що інвестор є той, який не перший об'єкт здає на терені нашої держави. Інвестор потужний і разом з вами, з суміжниками, вчасно вирішить ці питання щодо будівництва цього будинку. За попередніми підрахунками, добудова цього під'їзду та зведення ще двох вартує 35 мільйонів гривень. Кошти, що вложили люди, наче роботи виконані. Сьогодні виконані робіт на 8 мільйонів 100 тисяч. Виконані роботи ті гроші, які вложили люди, розумієте? На сьогоднішній день тут ще є багато квартир, які не продані. Офісні приміщення, квартири, паркомісця. Сьогодні коштів вистачає для того, щоб закінчити будівництво. 27 мільйонів гривень, за словами Степана Вітлінського, планують зібрати з тих, хто викупить квартири та офісні приміщення. Що ж до тих, хто вже купив квадратні метри, для них вартість квартири не збільшиться тільки у тому випадку, якщо виплачена 100% сума вартості. Ті кошти повинні доплатити кошти, які замовник буде, то інвестор буде з кожним працювати окремо. Окрім майбутніх жильців, керівництва міста, забудовника та інвестора, на будівельному майданчику були також присутні журналісти, кандидат на посаду міського голови та забудовники суміжних земельних ділянок. У кожного власна думка навколо ситуації, що склалася. От люди кинулись на ціну 4300 і постраждали. Хоча рядом будинок, бачите, два під'їзди зданий, да? Там були квартири, які коштували 5 тисяч з половиною. Вони там не взяли, а взяли там, де 4300. І коли вони брали, чому вони не бігли до міського голови, до заступника, до депутата чи кандидата в мери? Чому вони йшли до нього радитись, де брати квартиру? Розумієте, кинулися на ціну, а сьогодні мають претензії. Згідно свіжо підписаної угоди, будинок має бути готовий в кінці 2015 року. Але не треба плутати здачу і добудову. Ми до кінця 2015 року добудуємо це однозначно, а просто може займе там місяць, два-три там здача в експлуатацію. Ну це вже там, тому що все одно ми подаємо на міську раду. Міська рада нам сесія має бути дати дозвіл на здачу в експлуатацію і всі остальні там газ, світло і все це от мережі, під'єднання мереж. А до кінця 2015 року всі ці три під'їзди будуть якби добудовані. Люди зможуть вже робити всередині свої ремонти, там починати та все. А ми будемо якраз займатися вже бумажними цими питаннями. Що ж до потенційних жителів будинку, вони з пресою говорити не сильно хотіли. Були занадто зайняті спілкуванням з одним із кандидатів на посаду міського голови, який чомусь почав турбуватися проблемою довгобуду не у 2012 році, коли вона тільки виникла, а лише тиждень тому. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Міська влада стала ближчою до громади. Подібне стало можливим завдяки впровадженню на інформаційному порталі можливості електронної подачі звернень та скарг. Відтепер будь-який користувач мережі може напряму, без канцелярських перепон, звернутися до потрібного чиновника чи поскаржитись на його роботу. Про все це докладніше дізнавався Олександр Коркоїл. Нововведення повинні покращити діалог між громадою та міською радою, переконаний Ярослав Кушнірик. Також, за словами посадовця, електронний формат взаємодії дозволить чернівчанам залишатися анонімними в делікатних питаннях. Для того, щоб витрачати менше паперу, тому що письмові звернення, по-перше, вони довше розглядаються, вони йдуть через канцелярію, по-друге, відповіді друкуються в трьох екземплярах,
Тому вирішили запровадити цей механізм. Заспокоїв Кушнірик і тих чернівчан, які проживають на недавно перейменованих вулицях – Небесної Сотні, Героїв Майдану та Аксеніна. Каже, на виборах нічого міняти в документах не потрібно. Що стосується обладнання цих вулиць новими табличками, то питання наразі вивчається. Тут, щоб не вийшло, що ми перейменували і через пару років знову почне все лущитися, тут треба, може, довше витримати цей процес, але вже зробити аншлаги якісні. З'явиться при міській раді дорадчий орган. Положення про громадську раду вже чекають затвердження. Це є дорадчий орган, звичайно, він не приймає якихось таких рішень, які обов'язкові для виконання, але вони обов'язкові для реагування. Тобто структурні підрозділи Чернівецької міської ради зобов'язані відповідати на всі звернення. Представники ініціативної групи зазначають, громадська рада повинна стати містком між чернівчанами та чиновниками. Адже люди бажають бачити нові ефективні форми взаємодії з владою. Всі хочуть контролювати, всі знають, як зробити що, але ніхто не хоче братися. Тобто всі, як показав приклад Майдану, всі рекомендували, там, як тепер називають, диванна сотня, всі знають, що треба, як країні розвиватися, але ніхто не хоче братися і ставати робити. І от, щоб якось це інституалізувати, як допомогти органам, скажімо так, міської влади, допомогти їм в не просто в управлінні містом, а й допомогти в вирішенні тих чи інших питань. Після остаточного доопрацювання ініціативна група затвердить статут та обере представників до президії. Після цього новоутворений орган зможе брати участь в обговоренні суспільно важливих питань міста. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Сорок шість квартирних крадіжок з початку року залишаються нерозкритими на Буковині. У міліції звітують, поки одні квартирні злодії відбувають покарання, містом орудують інші, переважно гастролери. До чужих помешкань проникаються різними способами. Це може бути як випадкова оселя, так і за наводкою когось із місцевих знайомих. Правоохоронці знають, як уберегтись від непроханих гостей. З-поміж кількох варіантів наводять найдієвіший. Про нього далі у нашому наступному сюжеті. Для чернівців тема квартирних крадіжок завжди була і залишається однією з найактуальніших. Потерпілих все більше є, от тільки такі злодійські візити грудяним уроком так і не стають, відзначають у міліції. Ну і більше як 200 громадян, які потерпіли від крадіжок, звернулися за допомогу обладнання сигналізації, всього тільки лишень 6. Поки правоохоронці виловлюють одних крадіїв, квартири чистять інші, причому орудують здебільшого у групах. Якщо раніше закон порушували переважно буковинці, то останнім часом, розповідають у міліції, за справу беруться гастролери. В одних своя наводка у місті. Як правило, жертвами таких злодіїв стають ті, хто полюбляє хвалитися своїми статками. Інші ж до помешкань вдираються на осліп, тобто звертають увагу на вигляд будинку, його господарів. І при найменших підозрах на те, що в квартирі можуть бути цінності, беруться за справу. Найчастіше скоюються крадіжки – це шляхом злому серцевини замка та шляхом віджиму дверей. А з будинку – це шляхом віджиму вікна металопластикового. Віджимають металопластикове вікно і проникають до помешкання. Сучасним квартирним злодіям під силу відчинити будь-які двері, навіть броньовані. І як би не намагалися себе захистити господарі квартир, не допоможуть навіть домофонні системи у під'їздах. Крадії, які займаються цим професійно, мають при собі не лише різновиду відмички, а й заготовлені чіпи. Найкращим варіантом охорони помешкань фахівці називають взяття квартири чи будинку під сигналізацію. Це може бути і просто блокування вхідних дверей, коли зловмисник при відкриванні подасть сигнал тривога. Це може бути блокування за допомогою сигналізації всіх приміщень, балконних вікон і кімнат. Це може бути блокування засобами відеоспостереження прилеглої території, під'їздних якихось приміщень, ну і будь-якої точки чи місця, яку громадянин для себе хоче обладнати засобами сигналізації. До 31 травня Державна служба охорони при обласній міліції проводить акцію «При обладнанні засобами охорони сигналізації квартир знижка 50%.
Статистика показує, до помешкань, які охороняє ДСО, квартирні злодії бояться навідуватися, бо з практики вже знають, через лічені хвилини на місце прибуде група швидкого реагування, і втекти від неї ніяк не вдасться. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецький репортер уже повідомляв про затримання у Чернівцях посеред білого дня хабарника. Наша знімальна група випадково стала свідком проведення слідчих дій. Згодом у міліції підтвердили цю інформацію. Корупціонером виявився працівник одного із районних відділів Державної виконавчої служби Чернівецького міського управління юстиції. До нього звернулася жінка, щоб той допоміг затягнути процес реалізації її нерухомого майна, на яке раніше було накладено арешт у зв'язку із непогашенням кредиту в одній з банківських установ. За таку послугу держслужбовець запросив 15 тисяч гривень. При отриманні цих грошей хабарника затримали працівники управління по боротьбі з економічною злочинністю. За даним фактом, слідчим управлінням МВС відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Держслужбовцю оголошено про підозру у скоєнні вищевказаного кримінального правопорушення. Посадовця в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримано та поміщено до ІТТ при УМВС України Чернівецької області. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Мережа «Опора» та комітет виборців презентували нові просвітницькі можливості для громадян. Зокрема, активісти презентували виборцям навчально-інформативні сайти, де всі охочі зможуть ознайомитись із характером та особливостями виборчої кампанії. Також майбутні потенційні учасники перегонів зможуть знайти тут необхідні витяги із законодавства щодо процедур голосування та проведення волевиявлення. Більше в наступному сюжеті. Просвітницька кампанія покликана ознайомити виборців із можливостями для реалізації та захисту власних прав. Це підвищити рівень обізнаності виборців про їхні права, також про їхні можливості, як бути членом виборчих комісій, так бути спостерігачем, а також, саме головне, бути свідомим, обізнаним, як кажуть, обізнаний, отже, озброєний. Під час презентації учасникам представили можливості інформативних сайтів «Election.info» та «Виборком». Саме тут як виборці, так і учасники перегонів зможуть значно підвищити свій рівень обізнаності виборчого законодавства. Кожен користувач зможе покроково ознайомитися із процедурою голосування та особливостями роботи спостерігачем, членом комісії чи довіреною особою кандидата. Дійшли до того, що вирішили зробити один ресурс, який буде містити всю практичну інформацію. Весь масив інформації, що кожен бажаючий буде в Україні, зможе в будь-який момент зайти, навчитися. І так само, наприклад, люди, штаби, спостерігачі, громадські організації, які бажають навчити своїх спостерігачів, вони за допомогою цього ресурсу зможуть це зробити. Члени комісії можуть подивитися повністю, як виглядає список виборців, НСП, примітки і так далі. Це попередній список виборців або, наприклад, уточнений список виборців, як він виглядає. Це зразки. Для членів комісії це надзвичайно хороша ресурсна база. Окрім довідкової інформації, виборці зможуть ознайомитися із змінами в процедурі голосування, а також дізнатися, як проголосувати не за місцем реєстрації чи на дому. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Колишній секретар Чернівецької міської ради, а тепер кандидат на посаду міського голови Віталій Михалішин зустрівся із чернівчанами на Соборній площі для того, аби розказати про своє бачення реформації міста. Про 7 питань, які він пропонує втілити в життя, дивіться у наступному відеосюжеті. О 18-й годині на Соборній площі було велелюдно. Хтось проходив повз, побачив сцену і зупинився, а хтось прийшов цілеспрямовано. Я прийшла сюди підтримати Михайлішина, так як він, будучи секретарем, багато зробив для міста. І ми надіємося всі, котрі прийшли, що він ще зробить багато для нас. А крім нього, хто тут ще може зробити? Він 3 роки вже був, вже доказав, що він може. Імпонує, що людина порядна, хоче зробити добре для нашого міста, дбає про наше місто. Надіємося, що так і буде. Ми хочемо, щоб зробили добру доріжку, щоб ми катали на своїх транспортах, якби на роліках, скейтах, на веліку. Щоб ми не були учасниками цієї аварії.
Віталій Михайлішин розпочав свій виступ зі звернення до своїх опонентів по вступній кампанії. Він зауважив, що настав час об'єднання та консолідації, аби прислужитися рідному місту. Всі, хто переживає за місто, мають забути про партійні інтереси, об'єднатися і разом працювати на Чернівці. Консолідація всіх патріотів-чернівців повинна стати початком нової сторінки нашої історії. Прийшов час брати відповідальність за долю нашого міста. Також колишній секретар міськради запропонував ліквідувати районні ради, натомість надати більше повноважень прибудинковим комітетам. Адже саме їхні активісти краще знають, де, що і в яких обсягах потребує уваги та ремонту. На тротуарах треба встановлювати пандуси і ремонтувати не тільки центральні вулиці, а й прибудинкові території. Капітальні ж ремонти варто починати з прокладання мереж, а вже потім укладання асфальтного покриття, як це роблять зазвичай. Також Віталій Михайлішин наголосив на необхідності введення категоричної заборони забудови сформованого дворового простору. Єдине, що можна і треба встановлювати у житлових кварталах – спортивні майданчики. Цей рік був запланований як рік спорту. Ми розробили програму встановлення сучасних спортивних комплексів із футбольними полями, гімнастичними конструкціями. Я переконаний, що ми зможемо реалізувати цей амбітний план. Останнім часом багато галасу виникало навколо соціальних квитків. Віталій Михайлішин також вважає цю ініціативу застарілою. Тепер повноваження цих документів, на його думку, потребують розширення. Соціальний проїзний отримують люди, пенсія яких менше, ніж 2 тисячі гривень. Відчутно піднялися ціни на ліки. В першу чергу це б'є по старшим людям. Тому ми перетворимо цей соціальний проїзний на універсальну соціальну карту. По цій карті можна буде їхати в громадському транспорті, а також отримувати знижку на ліки до 20%. Наостанок Віталій Михайлович нагадав чернівчанам про численні фестивалі та культурні заходи, які за останні 3 роки стали культурною візитівкою нашого міста. Він вважає, треба і надалі підтримувати цю традицію. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича відбувся захід з нагоди 60-річчя членства нашої держави в ЮНЕСКО. Спілкувались на тему збереження архітектурної цінності міста у приміщенні ЧНУ не випадково, оскільки саме його центральний корпус є об'єктом архітектурної спадщини ЮНЕСКО. Україна співпрацює з ЮНЕСКО протягом 60 років. Така співпраця дала можливість в червні 2011 року увійти до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Чернівецькому національному університету імені Юрія Федьковича. І вже незабаром на базі навчального закладу цілком ймовірно запрацює відповідна кафедра. Кому це робити, як не нам? Я думаю, що буде створена кафедра, зараз функціонує центр. Ми стараємося з ЮНЕСКО розширювати співпрацю в самих різних напрямках. І, звичайно, багато країн хоче співпрацювати з ЮНЕСКО, і ЮНЕСКО готове співпрацювати, але ініціатива має йти не від ЮНЕСКО, бо воно не може з усіма там країнами кожному щось пропонувати. Під час заходу в червоній залі університету обговорювали співпрацю навчального закладу і міста з ЮНЕСКО, а також і недоліки, які є в державі, зокрема про недостатнє фінансування міста в напрямку збереження його архітектурних елементів. Матеріальна сторона, на жаль, відстає, і ми це розуміємо. Як і буферна зона, потребує практичності, потребує того, щоб нею займалися, потребує багатьох вкладень. Звичайно, що ми плануємо створити свої реставраційні майстерні. Ми хочемо, щоб ті теоретичні основи, які ви закладете в людей, студентів, вчених, вилились в практичне ліпку, в покраску, в ремонт тих прекрасних наших фасадів. Під час заходу Олег Стецевич вручив почесні грамоти та відзнаки тим людям, які вклали свою душу в роботу зі збереження архітектурної та туристичної привабливості міста, а зокрема в роботу з включення Національного університету до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В художньому музеї відкрили одразу ж дві виставки. Німецька художниця Гельга фон Льовеніх презентувала свої роботи, працюючи над якими вона безпосередньо підв'язувалась до поезії відомих німецькомовних письменників, таких як Пауль Целан, Зельма Мейербаум, Айзінгер та інші. Картини, які передають зміст написаного, бачила Генрієта Беух. Пізніше на «Сім троянд» шумить джерело, мотив криниці в німецькомовній поезії Буковини. Та картини «Зустрічі з поезіями» Зельми Мейербаум Айзінгер «Я хочу небо на руки взяти» у двох виставкових залах обласного художнього музею можуть залучити відвідувачів до пізнання та поглиблення своїх знань про німецькомовних поетів нашого краю. До речі, остання експозиція приурочена до 90-річчя з дня народження поетеси. Я багато років працюю з поезією, і коли у 1980 році мені потрапила до рук книга Зельми Мейербаум Айзінгер і її політичний спадок, то я була дуже зворушена поезією цієї молодої дівчини. І вже тоді у мене з'явилася ідея створити такі візуальні образи на її вірші. Лише зараз мені це вдалося, і я рада, що моє сприйняття цієї поезії можуть побачити і, сподіваюсь, відчути інші. Вірші буковинських авторів часом мають такі теми і такі мотиви, які якби самі напрошуються до пензля, до того, щоб їх втілити у малярстві. Організатори та художниця сподіваються, що експозиції незабаром покажуть і у Німеччині, для того, аби донести до людей історію і вміння письменників, які творили німецькою мовою, але народилися на Буковині, розповісти чимало цікавого про наш край, а також познайомити їх зі світосприйняттям митців. У Чернівецькому художньому музеї обидві виставки перебуватимуть до 9 червня. Тому кожен бажаючий має змогу відвідати їх і, читаючи вірші, споглядати їхні бачення вправної художниці Гельги фон Льовеніх. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це всі новини на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре.